Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Мінімальна зарплата в Україні зросла до 3200 гривень. Втім, окрім наявних позитивних моментів, цей урядовий крок обернувся і негативними. Аби зменшити податкові відрахування, підприємства переходять у тінь. Проте, до чого вдаються найчастіше, чи є варіанти податкової оптимізації без порушення закону та як збільшення мінімалки вплине на ринок праці, поговоримо із Галиною Хоменко. Вона – директор податково-юридичного відділу групи People Advisory Services, керівник підрозділу із надання послуг приватним клієнтам міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії EY в Україні. Вітаю вас, пані Галино. Вітаю, Тетяно. Більше ви плюсів чи мінусів поки що бачите від підвищення мінімальної заробітної плати? Ну, річ в тім, що якоїсь такої офіційної статистики навіть ще немає за результатами 2016 року, тому важко казати про перший місяць, наприклад. Але ми вже всі спостерігаємо масове закриття приватних підприємців. Так, справді, більшість з них, питома вага, там 95%, це ті, які були так званими сплячими приватними підприємцями, хоча потрібно віддати належне, що є і ті приватні підприємці, для яких збільшення податку вдвічі, тому що фактично минулого року вони сплачували порядка 600 гривень, а цього року їм доведеться сплачувати порядка 1370 гривень. Це дуже суттєво для тих, в кого дохід загальний місячний там був там біля 5-4 тисяч, 3 тисяч. Тому я би сказала, що розглядати цей ефект можна по декільком категоріям. Це приватні підприємці, це вже очевидно. Це малий бізнес, тобто не приватні підприємці, а штатні працівники, і це державний сектор економіки. Хто втратив найбільше, за вашими спостереженнями? Ну, однозначно, це малий бізнес, і причому такого роду, скажімо так, досліди були, вони були вже і в Україні в наші часи. Колись в Угорщині 2001 рік так само вдвічі підняли мінімалку. І кожного разу основний ефект на малий бізнес – це збільшення безробіття. Тому що дуже багато підприємств не мають змоги ні з того, ні з цього на рівному місці взяти і почати платити вдвічі більше. Адже потрібно, щоб і продуктивність праці збільшилася вдвічі, а вона так різко, шоково не збільшується. Відповідно, хтось просто звільнює працівників, і людям доводиться там одній людині вдвічі більше працювати, хтось переводить на так звану неформальну зайнятість. І про це окрема історія, тому що у нас шалено збільшили штрафи. У нас штраф за те, що приходить, наприклад, перевірка, і ви її або не пускаєте, або вона приходить і знаходить людину, яка працює і неофіційно, це 320 тисяч гривень. Це неймовірно велика сума, вона для українського бізнесу. Ну, тобто це відразу підприємство стане по великому рахунку банкрутом з маленьких підприємств. Ну, наскільки я знаю, там не лише такий величезний штраф, а передбачена ще кримінальна відповідальність для керівника, так? Ну, і просто це новий штраф. Кримінальна відповідальність, вона як була, так, абсолютно вірно. І, але самі штрафи, вони настільки непомірні, що малому бізнесу або доводиться звільняти людей, і це безробіття, воно неминуче, або просто переносити ці кошти, тобто ті, хто встоїть, тим, кому вдасться утримати своїх працівників, сплачувати їм такі заробітні плати, їм просто вони перевнесуть цю вартість на вартість продукції, яку ми з вами споживаємо, ціни знову ж таки підвищаться, і це дасть ще один поштовх і там стане ще одною складовою інфляційних процесів. Про тінізацію або детінізацію. Державна фіскальна служба за рахунок детінізації економіки в цьому році розраховує отримати 70 мільярдів гривень. Як ви вважаєте, наскільки це реалістичні показники, враховуючи те, про що ви сказали ось попередньо? Ну, річ в тім, що ми вже пам'ятаємо і 2016 рік, коли дуже серйозно і суттєво зменшили і ставку по ЄСВ. Тобто, взагалі, єдиний соціальний внесок з 36 впав до 22%. Скасували відрахування, тобто тепер це сплачували тільки роботодавці. І це, на це теж сподівалися, що за рахунок зниження ставки відбудеться детінізація, підприємці почнуть сплачувати. Цього не відбулося. В пенсійному фонді дірки. Тих надходжень, які прогнозувалися, немає. І, чесно кажучи, я думаю, що цей крок по підвищенню мінімальної зарплати, він, власне, це була одна з мотивацій, якимось чином поповнити пенсійний фонд –
Адже законодавство побудовано таким чином, що заплатили ви мінімальну зарплату, не заплатили ви мінімальну, людина на півставки. ЄСВ потрібно сплатити як мінімум з 3200. Тому, напевне, справді якісь надходження збільшаться, але потрібно не забувати, що і витрати бюджету збільшаться. По-перше, на державних підприємствах людям також треба підвищити, хоча там є свої нюанси. По-друге, всі ці безробітні, які стануть безробітніми, вони стануть на облік в Державну службу зайнятості. Їх так само треба було, фінансувати. Абсолютно. Просто я до чого про детінізацію. Це підвищення мінімальної заробітної плати анонсувалося урядом, у тому числі, як крок по детінізації. Але на практиці ми бачимо, як перші результати, навпаки, збільшення тіньового сектору. То чи вдасться все ж таки 70 мільярдів – доволі значна сума на цей рік? Дуже значна сума. Ну, цікаво, чим цей рік закінчиться, з яким відсотком інфляції він закінчиться, тому що саму абсолютну суму, можливо, і в абсолютній величині можна буде не збирати. Але, хоча в мене є така підозра, що якихось суттєвих прорахунків, не знаю, як вони були зроблені, тому що все було дуже поспіхом, анонсували це в кінці листопада, в грудні прийняли, переважно будь-яку зміну в законодавстві, там в цивілізованих країнах обговорюють по півроку, навіть ставку податку, яку зменшують чи збільшують на 1%. А тут вдвічі, це ж не тільки вдвічі мінімальну зарплату підняти, це рахуйте, що вдвічі податки потрібно сплатити більше. Тому мені складно прогнозувати, але навіть якщо і буде досягнуто тієї мети там 70 мільярдів, скажімо, я боюсь, що цих побічних ефектів може бути набагато більше, і цих 70 мільярдів може не дати тої віддачі, на яку сподівалися. Позитиви, все ж таки, ви бачите від цього кроку? Я розумію, що негативів багато, і ми про це вже поговорили, ще поговоримо. Якісь плюси наявні вже є? Ну, скажімо так, дійсно потрібно віддати належне, що були, напевне, є ті роботодавці, можливо, якимось чином недобросовісні, які сплачували дійсно той мізер, який вже абсолютно не відповідав і стандартам, адже мінімальна зарплата – це, в принципі, в нашій країні це якийсь соціальний стандарт. Тому, можливо, десь Бог буде якась частина людей, яка справді отримає більше, їхній добробут хоча б трішечки покращиться, незважаючи на те, що, можливо, будуть і інфляційні процеси, і ця сума в 3200 незрозуміло, які покриє витрати самого домогосподарства. Ну так, бюджет, напевне, почне трішки наповнятися. Ну, наповнятиметься бюджет, наповнятиметься фінансування тих галузей, які вимагаються. Хоча тут є нюанс для держав, працівників з державного сектору. Були паралельно внесені зміни в Трудовий кодекс і змінена дефініція визначення мінімальної зарплати. Якщо раніше це була просто гарантія за простой, за некваліфіковану працю, то тепер це мінімальна виплата за місяць. Про що це каже? Насправді, державного сектору це, можливо, не дуже сильно буде стосуватися. Це значить, що мінімальна зарплата може бути, наприклад, на рівні прожиткового мінімуму, там 1600. Повинні бути, можливо, є, а на державних підприємствах часто є, надбавки, премії, компенсації. І якщо все разом набирає 3200, то підвищення і не потрібно. Тому поки що я бачу великий деструктивний мінус для малого бізнесу. Плюси, ну, напевне, вони будуть, але не такі суттєві, як може бути мінус для економіки в цілому. Для бізнесу малого і не тільки. Чи є варіанти, на даному етапі, варіанти податкової оптимізації без порушення закону? Чи це нереально? Якщо ми говоримо, наприклад, про трудові стосунки, то це нереально, так? Тому що насправді повинен бути трудовий договір, він може бути в усній або письмовій формі, але про людину повинні повідомляти, відповідно, з мінімума потрібно сплачувати як мінімум ЄСВ. Як варіант, я от для себе вже думала, можливо, аутстафінговим компаніям зараз якраз час для процвітання, тому що якщо потрібно заплатити 3200, ну і
візьмемо приклад, там два ресторани, офіціант працює в одному ресторані по понеділкам, середам і п'ятницям, в другому по вівторкам і четвергам, і там би він мав 1400, і там би він мав 1600. Якщо офіціанта оформити в аутстафінгову агенцію, яка сплачуватиме 3200, і ця аутстафінгова агенція, наприклад, позичає цей персонал, надання персоналу у нас, в принципі, передбачено законодавством, як одному підприємству, так і іншому, і за цю послугу вже сплачує там тільки ту суму, яку, власне, необхідно було заплатити людині на тому підприємстві, плюс якийсь маркап або комісію за цю послугу. Це одна зі схем, можливо, яка могла би бути легальною, але її дуже серйозно треба попрацювати юридично. Всі договори між підприємством, між аутстафінговою компанією і так далі. Ну, або підвищувати, або навіть, наприклад, залишити людину на ту заробітну на півставки, якщо рапто вона працює. Але ЄСВ сплачувати в будь-якому разі. І суми 3200. Абсолютно вірно. Ну, підозрюю, що класичний, хоча це не зовсім легальний варіант, це буде перехід на цивільно-правові стосунки. Але, знову ж таки, якщо там це одноразова робота, там перенести шафу, це дійсно цивільно-правові стосунки. Ну, якщо, як приклад, робота офіціанта, коли людина там щодня ходить на роботу і воно має повністю риси трудових стосунків, то це буде таке саме порушення, якщо комісія там з дотримання нагляду за виконанням законодавства по праці побачить, це буде те саме порушення, тих самих 320 тисяч гривень штрафу. Підприємці і власники бізнесу кажуть про те, що після підвищення мінімальної заробітної плати різного роду перевірки уже впродовж січня вони значно почастішали. Чи так це насправді? Чи справді почали серйозніше контролювати ось ці всі моменти, відносини, стосунки і так далі? І де беруться резерви на це? Ну, я ще не можу, в мене немає якоїсь офіційної статистики про кількість перевірок, але той меседж, який дав законодавець змінами в законодавство, а саме введенням, збільшенням штрафів за недопущення перевірки праці, або, наприклад, за проведення такої перевірки і ідентифікація порушень, коли ці штрафи сягають 96 тисяч гривень, 320 тисяч гривень, коли передбачається недопущення, да, в законодавстві. Я думаю, що цим стало було зрозуміло, що такі перевірки участяться, стануть регулярними і законодавець... Просто для того, що ресурс має бути для таких перевірок, якщо вони будуть частіше? А ці перевірки можуть здійснювати як і центри зайнятості, так і навіть міські ради, тобто інакші органи, які там, наприклад, в маленьке містечко, які би могли приходити з перевіркою на маленькі підприємства. Тому що стосується ресурсу, я думаю, його знайдуть для того, щоб поповнювати казну. Окрім уже вище згаданого вами фактору у вигляді безробіття, яких ще наслідків загалом для ринку праці України можна очікувати цього року, знову ж таки, від збільшення мінімальної зарплати, за вашими оцінками? По-перше, підвищення мінімальної зарплати переважно веде і до збільшення середньої заробітної плати, там по галузі і так далі. Да? Тому збільшення зарплати, по ідеї, всюди повинно відбутися. Просто питання, наскільки вона буде ефективна для працівників. Тому що переважно підвищення це класика заробітної плати, мінімальної заробітної плати, це завжди збільшення безробіття. Збільшення безробіття це конкуренції. Це збільшення конкуренції, це збільшення інфляційних процесів. Тому це буде мати наслідки не тільки для ринку праці, це буде мати наслідки для всієї економіки. І боюсь, що не дуже хороші. Вдячна вам за участь у програмі. Не хочеться завершувати на сумному, але так чи інакше доводиться. Із директором податково-юридичного відділу групи People Advisory Services, керівником підрозділу із надання послуг приватним клієнтам міжнародної аудиторсько-консалтингової компанії EY в Україні Галиною Хоменко, ми говорили про перші результати від зростання мінімальної заробітної плати і чому уряду наразі не вдається детінізація, якої прагнули у тому числі і через підвищення мінімалки. На цьому поки все. Побачимося на телеканалі «Перший діловий».